Перш за все, дозвольте мені висловити співчуття рідним і близьким Богдана Дмитровича Гаврилишина, а також всім українцям. Вчора від нас пішов великий українець, меценат, вчений, член Римського клубу. Велика постать, яка надихала і змінювала собою майбутнє країни. Я абсолютно впевнений, що молодь реалізує його ідеї і дійсно змінить країну на краще. І я прошу вшанувати пам'ять шановного Богдана Дмитровича Гаврилишина хвилиною мовчання. Дякую. Шановні колеги, я вітаю вас на круглому столі «Індустріальні парки – інструмент регіонального розвитку та економічного зростання». Ви знаєте, що нещодавно в парламенті були прийняті в першому читанні за основу законопроекти 2554А-Д та 2555А-Д, які передбачають податкові та митні стимули для нових виробництв в Україні через механізм індустріальних парків. Як і мої шановні колеги, присутні за цим столом, я є одним з співавторів та ідеологів цих законопроєктів. Після прийняття цих законопроєктів в парламенті і після заяви прем'єр-міністра України Володимира Борисовича Гройсмана про підтримку цієї стратегічної ініціативи індустріальних парків, ви знаєте, що розпочалися і певні політичні спекуляції, і певні такі медійні баталії, які інколи навіть переходили межу фахової дискусії. Тому ми спільно з колегами вирішили сьогодні провести такий круглий стіл для того, щоб провести фахову, відкриту, прозору, професійну дискусію щодо інструменту індустріальних парків і щодо того, яким чином зробити, щоб цей інвестиційний механізм, широко визнаний в світі, щоб він успішно спрацював і в Україні. Насправді не так багато економічних інструментів, які здатні серйозно змінити траєкторію економічного розвитку країни. Я перелічу, окрім індустріальних парків, деякі з них. Це і експортно-кредитне агентство, це державно-приватне партнерство, це агенція підтримки малого бізнесу і модель енергосервісу. Це також Державний банк відбудови та розвитку і Агенція залучення інвестицій. Це все ті інвестиції, це ті інститути, які успішно працюють в багатьох країнах світу, допомагають розвивати економіку інших країн. Я хочу наголосити, що не дарма ці законодавчі ініціативи, вони включені до плану законодавчого забезпечення реформ, який був затверджений постановою Верховної Ради ще в 2015 році, до речі, за яку проголосували практично всі фракції парламенту. І якраз законодавча ініціатива щодо встановлення таких податкових і митних стимулів для індустріальних парків, вона займає в цьому плані законодавчого забезпечення реформ чільне місце. Індустріальні парки, навіщо вони Україні? Покажіть наступний слайд, будь ласка. Подивіться, будь ласка, на цю статистику, яка ілюструє інвестиційне становище України в порівнянні з іншими країнами. Що ми з вами бачимо на слайді? Ми бачимо на слайді шалений інвестиційний голод, який на сьогодні існує в Україні. Прямі іноземні інвестиції на душу населення у нас в 5-6 разів менше, ніж у європейських сусідів, в 12 разів менше, ніж в Сполучених Штатах Америки. По суті, це означає інвестиційну ізоляцію, в якій знаходиться Україна. По суті, у нас створена залізна завіса для іноземних інвестицій і зелений коридор для еміграції талантів з країни. А насправді має бути навпаки. Причому податкова складова відіграє в цьому надзвичайно велику роль. Адже ви тільки подивіться, за рівнем привабливості податкової системи України ми займаємо одне з останніх місць в світі. 133 місце зі 138 країн.
Це є абсолютно неприпустима ситуація. В умовах, коли ми відстаємо від країн Європейського Союзу в 5 разів за рівнем ВВП на душу населення, тобто за економічним розвитком, скажіть, чи можемо ми подолати цей інвестиційний голод та економічний занепад без потужних інструментів залучення інвестицій? Безумовно, ні. Я хочу окремо наголосити, нам потрібно зробити дві надважливих речі. Зробити так, щоб до нас всерйоз і надовго прийшли закордонні інвестори, причому в реальний сектор виробництва, а також, щоб українським інвесторам стало вигідніше вкладати кошти в українське виробництво, аніж виводити ці кошти в офшори. Я вам більше скажу. Якщо б сьогодні в Україні були масштабні американські, японські, китайські, європейські, інші закордонні інвестиції, в нас би ніколи не було на території російських танків. Адже ці закордонні інвестори, вони би захищали власні інтереси, власні інвестиції і власні активи. І вони би ніколи не залишали Україну сам на сам з тими величезними зовнішніми і внутрішніми викликами, які перед нами стоять. Розуміючи це, ми маємо зробити все для того, щоб відкрити Україну, в тому числі для прямих іноземних інвестицій, і стати виробничним майданчиком Європи, а не сировинним додатком світу, не експортером коштів в офшори і не експортером талановитих людей по всьому світу. Індустріальні парки – один з реальних механізмів зміни ситуації. Наступний слайд, будь ласка. Так, дякую. Що таке індустріальні парки? Перед тим, як обговорювати в деталях законопроекти, я хочу дати трошки ширший історичний контекст і трошки ширше розуміння. Навіщо взагалі створюються індустріальні парки і що це таке? Це спеціальні промислові території, як правило, з підготовленою інженерно-транспортною інфраструктурою, набором необхідних сервісів, спрощеними регуляторними умовами ведення діяльності та потужними інвестиційними стимулами, які дозволяють інвестору приходити і дуже швидко розгортати нове виробництво. Це перевірений часом і міжнародним досвідом механізм для індустріалізації економіки, для розвитку реального сектору економіки, для залучення інвестицій, для збільшення зайнятості населення, що є стратегічно важливим для будь-якої країни світу, для збалансованого регіонального розвитку. І ми про це сьогодні будемо розлого говорити із мерами, із асоціацією міст, із представниками державних, обласних державних адміністрацій. Це безумовна підтримка місцевих виробників, бо світова конкуренція надзвичайно бурхлива, і ми маємо про це дбати. Це сприяння розвитку малого та середнього підприємництва. Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу на дуже цікавий факт, що історія індустріальних парків в світі налічує понад 100 років. Перший індустріальний парк в світі був створений в Англії. Траффордський індустріальний парк біля Манчестера, він з'явився у 1896 році. Перший індустріальний парк в США з'явився біля Чикаго в 1907 році. В 1901 році в Сінгапурі з'явився перший в Азії індустріальний парк, і після того цим досвідом скористалися азійські тигри, і результатом стало те економічне диво, яке нам з вами добре відомо з світової історії. На сьогоднішній день, згідно даних ЮНІДА, Організації з промислового розвитку ООН, в світі працює понад 15 тисяч індустріальних парків. А в Україні досі триває безплідна і дивна дискусія, а чи потрібні Україні індустріальні парки. Ну це все одно, що дискутувати, а чи потрібний Україні економічний розвиток, фінансова незалежність, інвестиційно привабливі умови. Якщо ми подивимось з вами на досвід країн-сусідів, то ми подивимось, що індустріальними парками для економічного розвитку скористалися і європейські країни, і азійські, і величезні країни, такі як Китай, і абсолютно крихітні країни, в яких населення налічує всього декілька мільйонів осіб. Чехія впровадила державну програму розвитку індустріальних парків в 98-му році. За 7 років вони створили нові виробничі кластери, в які зайшли 9 мільярдів євро інвестицій, і створено було 70 тисяч нових робочих місць.
В Польщі 14 спеціальних економічних зон, які Євросоюз наполягав, щоб Польща ліквідувала при вступі в Євросоюз, але вони їх відстояли. Вони збільшили з тих часів площу цих вільних економічних зон втричі. І це дало зростання реального ВВП на 50% за 10 років, а експорт збільшився практично втричі. В Туреччині з 2002 по 2010 роки було створено 148 індустріальних парків. За цей період ВВП та експорт країни зросли майже втричі. А я нагадую, що ще в 90-му році Україна випереджала Туреччину за економічним розвитком. За цей час Туреччина зросла практично втричі, а ми втратили майже третину економіки. Більш того, я наголошую, що в 2013 році Туреччина віддала останній долар боргу перед Міжнародним валютним фондом. І це також стало в тому числі результатом успішного функціонування індустріальних парків і вільних економічних зон Туреччини. Адже ми знаємо, що ця країна була одним з найдовших в історії боржників Міжнародного валютного фонду. В Китаї. Я кажу про індустріальні парки і їх роль для економіки. Це понад 5% ВВП, це 15% товарного експорту і 22% прямих іноземних інвестицій. Якщо ми порівняємо це з розміром української економіки, то уявіть собі, що індустріальні парки Китаю – це десь 6-8 економік України. Це так для порівняння. А працюють там кілька мільйонів осіб. Продуктивність праці надзвичайно висока. Крихітна Македонія завдяки індустріальним паркам стала номер один в світі за створенням нових робочих місць на мільйон населення завдяки прямим іноземним інвестиціям. Наступний слайд, будь ласка. Але це історія. Якщо ми кажемо про сучасність, то дуже часто лунають закиди опонентів, що, мовляв, індустріалізація і промисловість – це минулий рік, сьогодні треба йти в інформаційне суспільство і так далі. Ми не заперечуємо, але разом з тим ми кажемо, що треба дивитися за тим, що роблять найбільш успішні країни світу. І не мати жодних, знаєте, таких догм, а бути дуже прагматичними. Так от я хочу навести вам надзвичайно показовий приклад, що сьогодні в Сполучених Штатах Америки, в штаті Невада, створюється найбільший індустріальний парк світу, площа якого 43 тисячі гектарів. Більш того, в цей парк сьогодні заходить компанія Tesla для розміщення там свого заводу з виробництва літій-іонних акумуляторів Gigafactory 1. Це найбільший у світі завод подібного класу. Більш того, для опонентів я хочу наголосити, що губернатор Невади Брайан Сандован надає компанії Tesla 1,2 мільярди доларів податкової знижки на 20 років для того, щоб вони прийшли в цей індустріальний парк. Взамін компанія Tesla приймає на себе зобов'язання інвестувати в завод не менше 3,5 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Їх інвестиційні плани сьогодні сягають 5 мільярдів доларів. В цьому парку також буде розміщений дата-центр, в який буде інвестовано 3 мільярди доларів, також завод компанії Panasonic, в яку інвестується 2 мільярди доларів. Ви уявіть собі, які це шалені масштаби, які сміливі інструменти використовують лідери світу для того, щоб залучати інвестиції, створювати нові робочі місця. Насправді, американські державні діячі вже давно спеціалізуються на створенні багатства нації. Окремі ж українські політики, деякі з яких виступають проти індустріальних парків, на жаль, послідовно спеціалізуються на протилежному, на доведенні людей до зубожіння і на занурені країну в боргову прірву, в залежність від міжнародних фінансових інституцій. Наступний слайд, будь ласка. Індустріальні парки, згідно дослідження Організації промислового розвитку ООН, ЮНІДА, роль держави у розвитку індустріальних парків поступово змінюється. І від простого спостерігача і створювача інфраструктури держава стає все більш активним гравцем, який надає низку потужних преференцій, які далеко не обмежуються тільки податковими питаннями. Подивіться, будь ласка, це цитата з дослідження ЮНІДА. В індустріальних парках для залучення інвестицій надають кредити за спеціальними зниженими ставками, звільнення від податків і мит, податкові канікули, спеціальні режими оподаткування, субсидіювання оренди, надання землі на пільгових умовах, дешевші тарифи на електрику, воду та газ, спрощені регуляторні процедури, створення інфраструктури за рахунок муніципалітетів і за рахунок держави. Це далеко не повний перелік того, що роблять влада інших країн для того, щоб залучати інвестиції.
Що ж ми передбачаємо в законопроєктах 2554А, Д та 2555АД? Лише декілька податкових стимулів, які по суті відносяться до, тільки до одного з пунктів, які я перелічив щойно згідно дослідження ЮНІДА. Я не буду розповідати деталі, я думаю, що мої колеги значно більш фахово представлять той пакет стимулів, який передбачатимуть українські індустріальні парки. Я тільки хочу наголосити, що, і ви це добре бачите також на екрані, що, на жаль, на сьогоднішній день цей пакет стимулів, який ми прийняли в першому читанні, він не є більш сильним, ніж той, який надають наші країни-конкуренти. А ми маємо прагнути саме цього. Для того, щоб залучати інвестиції, ми сьогодні маємо давати не 70% тих умов, які дають наші конкуренти, а 100, 150, 200% тих умов, бо нам треба компенсувати інші ризики, які існують в нашій країні. Наступний слайд, будь ласка. Опоненти дуже часто посилаються на Європейський Союз і кажуть, мовляв, це неприпустимо з точки зору Європейського Союзу створювати чи то індустріальні парки, чи то вільні економічні зони. Ну, це або невігластво, або маніпуляція. Бо досвід нашого успішного сусіда Польщі, якого ми також в 90-му році, вибачте, випереджали за рівнем економічного розвитку, а сьогодні відстали практично в три рази, він свідчить про протилежне. Польща при приєднанні до Європейського Союзу зберегла в себе вільні економічні зони, індустріальні парки, технологічні парки, інші спеціальні інститути економічного розвитку. Більш того, з моменту їх створення збільшила їх територію втричі. І на сьогоднішній день прийнято рішення про пролонгацію цих умов до 2026 року. Результат ви бачите на екрані. Абсолютно вражаюча статистика по інвестиціях, по робочих місцях, по траєкторії економічного зростання. 25 мільярдів доларів інвестицій, 300 тисяч робочих місць, абсолютно інша реальність. А це 77 індустріальних парків і 14 вільних економічних зон. Наступний слайд, будь ласка. Що стосується українських індустріальних парків, я наголошу тільки на найбільш принципових позиціях. По-перше, це є фіскально безпечний інструмент, адже він передбачає інвестиційні стимули тільки для нових інвестицій у виробництво в Україні. Згідно базового закону про індустріальні парки, який на сьогодні діє, при включенні до реєстру індустріальних парків на його території не може бути цілісного майнового комплексу, тобто діючого підприємства або цеху. Це принципово важливо. Таким чином ми стимулюємо прихід нових інвестицій і унеможливлюємо вимивання існуючої податкової бази, розширюючи тим самим податкову базу обсяг діяльності, які підлягають оподаткуванню. Друге. Стимулювання розповсюджується не на окремі галузі чи якісь окремі види виробництва, а на всі види переробної промисловості, на всі види виробництва, окрім цигарок, окрім алкоголю, тобто окрім підакцизної групи, а також розповсюджується на науково-дослідну діяльність на IT. Таким чином, по суті, мова йде якраз про стимулювання промислового розвитку і розвитку інновацій, а жодним чином не на видобувну промисловість, чи торгівлю, чи інші види діяльності, які не підпадають під дію цих спеціальних інвестиційних стимулів. Третя позиція. Хочу наголосити, що не існує жодної регіональної вибірковості при створенні індустріальних парків. Верховна Рада не визначає їх меж. Це ініціатива місцевих рад, це ініціатива інвесторів на місцях, це ініціатива керуючих компаній. Тобто ініціатива йде знизу, а не від Верховної Ради України чи Кабінету міністрів. Індустріальні парки можуть створюватися в будь-яких містах чи селах, там, де є відповідні промислові території. Четверта позиція. Чіткі критерії та правила передбачені на рівні закону нормами прямої дії. Це вимоги щодо профільної діяльності, це вимоги щодо заробітної платні. Понад 3 мінімальних заробітних платні має бути зарплата, тобто легальна діяльність. В регіонах люди просто мріють мати таку зарплату. Якщо для Києва це звичний рівень, то в регіонах покажіть мені, де така зарплата. Сьогодні ми підвищуємо планку щодо оплати заробітної праці і її легалізації. Це вимоги щодо створення нових робочих місць. Кожний учасник індустріального парка має створити не менше 30 робочих місць.
П'яте – це повна прозорість і регулярне публічне звітування. Всі переліки учасників індустріальних парків будуть на сайті Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Всі учасники індустріальних парків будуть в абсолютно прозорий спосіб звітувати перед Державною фіскальною службою значно більш жорсткими вимогами, ніж ті, які існують сьогодні, розкриваючи деталі своєї діяльності. І нарешті шосте – це гарантії стабільності та захисту для інвесторів. Це десятирічний гарантія непогіршення умов для інвесторів. Це те, що ми зараз з колегами пропонуємо запровадити в індустріальних парків юрисдикцію міжнародних судів, для того, щоб надати посилений захист інвесторам, в тому числі українським, в індустріальних парках, щоб вони розуміли, що це не тільки податково співставні умови з країнами-конкурентами, а що це є і безпечне, скажімо, правове середовище для здійснення їх діяльності. Наступний слайд, будь ласка. Декілька аргументів опонентів індустріальних парків, на які я хотів би звернути вашу увагу. Опоненти кажуть, можуть бути зловживання такі, як в спеціальних економічних зонах. Да? Це дуже цікавий аргумент, бо, по-перше, я хочу наголосити, що ми при доопрацюванні в профільному комітеті під керівництвом Ніни Петрівни Южаніни усунули ті податкові стимули, які стосувалися звільнення від імпортного ПДВ, хоча вони передбачені дуже в багатьох країн світу. Тобто сьогодні в нас немає таких транзитних стимулів, які б могли нести подібні загрози зловживань. Мова йде тільки про розстрочку імпортного ПДВ. ДВ на 5 років, а не про звільнення. Але ще більш цікавим є, якщо ви подивитесь на оцей графік, це, до речі, аналітика так званого Vox Ukraine, які наводять це як аргумент того, що вільні економічні зони були поганими, невигідними і руйнівними для України. Так от, якщо ви викреслите звідти вільну економічну зону Донецьк, в якій дійсно відбувалися зловживання, то ви побачите надзвичайно цікавий факт, що податковий коефіцієнт у вільних економічних зонах складав понад 5. Це значить, що на 1 гривню звільнення від оподаткування приходилося понад 5 гривень додаткових надходжень до бюджету. Так ви мені скажіть, може вільні економічні зони були погані для України? Та ні, вони були корисні. Їх відміна, вона була антидержавницьким, антиукраїнським рішенням, була помилкою політиків, які це спричинили. Сьогодні вони не визнають цих помилок. Сьогодні вони виступають проти індустріальних парків. Тобто вони руйнували засади економічного зростання тоді, вони намагаються це робити і сьогодні. Я сподіваюся, що це не від просто нерозуміння. Я сподіваюся, що це від неповноти інформації. Мені хочеться вірити, що це не маніпуляції і несвідома антиукраїнська діяльність. Бо якщо ви подивитесь на цю статистику, вона надзвичайно красномовна. Тут є сьогодні представники Закарпаття, я думаю, вони скажуть і про компанії Джебіл, Ядзаки, Флекстронікс, інші компанії, Шкода, Фольксваген, які зайшли в Україну тільки завдяки прийняттю законодавства про вільні економічні зони. Я думаю, вони скажуть про ті інвестиції японські, які ми втратили, в тому числі Міцубісі, через відміну спеціального режиму оподаткування вільних економічних зон. Тобто замість того, щоб налагодити правильне адміністрування, вибачте, полікували головний біль гільотиною. Це абсолютно є нефахове управлінське рішення. Тому, я думаю, ми сьогодні маємо зважати на цей досвід. Лунають закиди опонентів, що індустріальні парки, вони вигідні купці олігархів. А я питаю, покажіть мені, будь ласка, цих олігархів. Олігархам не потрібні жодні індустріальні парки, бо вони абсолютно спокійно працюють в нинішніх агресивних інвестиційних реаліях України. Вони абсолютно спокійно можуть сьогодні сплачувати мінімальні податки, виводячи в кошти в офшори. Вони мають потрібних людей на всіх щаблях влади для того, щоб захищати свої інтереси. А індустріальні парки якраз потрібні малому і середньому бізнесу і закордонним інвесторам для того, щоб вони могли конкурувати з цими динозаврами на рівних. Тому це якраз є інструмент розвитку підтримки малого і середнього бізнесу. Наступний аргумент опонентів, вони кажуть, ви створюєте внутрішні офшори. Вибачте мене, але або ці люди абсолютно не розуміються в економіці, або вони знов свідомо маніпулюють. Бо офшори – це компанії-нерезиденти, Бейліс, Багами,
якісь там британські Віргінські острови і так далі, де створюються прокладки, компанії-прокладки, де немає реального виробництва, немає робочих місць українців. Вони робляться для того, щоб переважно, щоб не сплачувати податки. Індустріальні парки робляться для того, щоб інвестиції залишились в Україні, для того, щоб вони були вкладені у виробництво. Є вимоги щодо кількості робочих місць, щодо рівня оплати праці. Тобто, насправді, індустріальні парки – це є реальні ліки від офшорів. Бо неможливо подолати офшоризацію економіки політичними деклараціями. Коли 8-12 мільярдів доларів США виводяться в світ за кордон в офшори, то щоб частину цих коштів залишити в Україні, нам треба створити привабливі умови всередині країни. І індустріальні парки допомагають це зробити. Ну і нарешті останнє. Нерівні конкурентні умови. Кажуть, ви ж викривлюєте конкурентне поле. Вибачте. Нам треба створювати рівне конкурентне поле з іншими країнами-конкурентами. Нам треба створювати рівне поле з тими країнами, де кредити по 2%. Де існують індустріальні парки, в яких звільняють від податків взагалі на 10 років від усіх податків, в таких країнах, як Македонія. Там, де надають прямі бюджетні дотації за створення робочих місць. Там, де держава безкоштовно надає землю в індустріальних парках. Там, де надає знижки на електроенергію, газ, як ми це бачили, наприклад, в Туреччині. Нам з ними треба створювати рівні умови, бо якщо ми цього не зробимо, ми залишимося в інвестиційному болоті. А якщо хтось сьогодні має в Україні виробництво, він каже, ну я ж колись завод побудував, не було таких умов, а тепер ви створите індустріальні парки і будуть кращі умови. Так вибачте, ну це дефіцитарний такий аргумент, бо тоді ми взагалі, як законодавці, не маємо права поліпшувати жодні інвестиційні умови, неважливо, в індустріальних парках чи ні. Якщо вчора були умови гірші, сьогодні ми створюємо краще, да, то ви нам скажете, що це дискримінація? Слухайте, з такою логікою ми не побудуємо потужної економіки, тому сьогодні нам потрібні індустріальні парки якраз як механізм залучення нових інвестицій, розвитку реального сектору економіки і виведення економіки з тієї боргової прірви і прірви сировинної залежності, в якій ми існуємо сьогодні. І останнє – недоліки законопроєктів індустріальних парків. Вони не можуть бути ідеальними, це абсолютно зрозуміло. І головний їх недоляк полягає в тому, що вони сьогодні є заслабкі для того, щоб Україна залучила не десятки мільярдів доларів інвестицій, а сотні мільярдів доларів. А якщо вам здається, що це забагато, сотні мільярдів доларів, то я, повертаючись до того слайду, який показував на початку, якщо ми відстаємо сьогодні від наших країн, європейських сусідів, в 5 разів за рівнем інвестицій на душу населення, так от якщо ми вирівнюємося хоча б з Польщею, то це означає залучення 200 мільярдів доларів США інвестицій, про які, до речі, каже пан Ложкін у своїх презентаціях. Тобто це не фантастика, якщо є конкретні інструменти. Ми це маємо робити. Тому я запрошую вас сьогодні до плідної дискусії, щоб ми спільно знайшли ті механізми, які дозволять зробити індустріальні парки впливовим, потужним, захищеним інструментом розвитку економіки України і підвищення добробуту українців. Дякую вам за увагу.